Дитячі посмішки, майстер-клас та попкорн. У Дніпрі пройшла прем'єра дитячого кіномюзиклу «Дронені мандрони». Показ був безкоштовним, але попередньо потрібно було зареєструватися. Загалом місця забронювали майже 200 маленьких глядачів. Через карантинні обмеження стрічку вони переглядали у кількох залах. Я б хотіла побачити в фільмі, як діти дружать, як вони вместе грають. Как они ссорятся. Хочу увидеть, как дети играют, как им весело. Ідея дитячого мюзиклу з'явилася випадково, а назва фільму «Дронені мандрони» – це гра слів від прізвиська головного героя та просторічного слова, що означає «балачки», розповідає один з продюсерів та автор ідеї. Каже, хотіли показати, що і без сучасних гаджетів діти можуть весело і з користю проводити дозвілля. Ця ідея фільму виникла ще 2 роки тому, коли у нас був початок фестивалю, ми зібрали тут Харківську область, Дніпропетровську і проводили в таборі. І тоді вирішили, що треба зняти фільм про це. Ідея виникла, щоб це були айтішні діти, щоб в них забрали мобільні телефони, і вони займалися, хтось вибрав танці, хтось народну творчість. Ну, основою, звісно, Петриківка стала. У мюзиклі 8 героїв. На кожну роль претендували по 50 дітей. Головну отримав 12-річний харків'янин Степан Кравець. В кіно він знімався вперше, але має театральний досвід. Розповідає, зйомки починалися зранку і тривали до самого вечора. Найбільше, каже юний актор, йому сподобалося працювати у команді. К нам в театр прийшли люди і сказали, що в Харкові знімають кіно. І хто хоче, може подати заявку. Я записав відео о собі і подав заявку. Потом через время нам сказали результаты, и я, оказывается, пошел во второй тур. Второй тур это было уже вживую, мы пришли, нужно было рассказать о себе, прочитать стих на украинском, ну и почитать сценарий. Картину зняли торік. Основними локаціями стали Мала Петриківка та дитячий табір під Харковом. А змонтували кіномюзикл вже цієї зими. Найскладнішим, говорить режисерка фільму, було організувати робочий графік маленьких акторів. Саме головна складність – це графік, який ми повинні соблюдати. Тобто у нас 6-разове питання було у дітвори. Вони 2 години працюють перерив, 2 години працюють перерив, 2 години працюють перерив. І це, ну, тобто, доволі складно, якщо порівнювати з звичайними зйомками, коли нон-стопом йде, і взрослі актери можуть це витримувати, з дітьми так не можна, як мінімум. Вот. Ну, а що стосується команди, яка працювала актерською, то вони всі молодці. Дніпро став першим містом, де пройшла прем'єра українського дитячого мюзиклу. На черзі, кажуть продюсери, Харків та Київ. Щоправда, лише після того, як там запрацюють кінотеатри. Альона Грибельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».